Дві чудотворні ікони знаходяться в Свято-Троїцькому храмі села Дунковиця. Милість Господа нашого Ісуса Христа втілена в прекрасній древній іконі Божої Матері, що іменується грецькою Пантанаса, а українською – Всецариця. На іконі середніх розмірів зображена Пречиста Діва Марія в багряному одіянні, що сидить на царському троні. На руках її Богодиття з сувоєм у лівій руці і з благословляючою правицею. Закарпатці приходять до храму та моляться біля неї, просять чи здоров'я та зцілення від хвороб. Приходить багато людей, дійсно багато людей сюди приходить до цих ікон, приходять з діточками. Діти, коли не можуть спати, мають нічний страх, то приходять на молитву сюди. Ми молимось до Божої Матері, і Божа Мати допомагає. Віряни приходять з різними життєвими проблемами. Кожен просить у Божої Матері благословення та допомоги, аби її світло осяяло їх життєвий шлях. Приходять сюди, до цього святого храму, ми молимось, і Божа Мати їм допомагає розібратися в своїх становищах. Багато людей приходить сюди у молитвах, коли є якась хвороба у людей. Це і онкологічні захворювання, і серцеві захворювання. Божа Мати кожному, хто щирим серцем, щирою молитвою приходить, вона всім допомагає. Чимало історій зцілення від недуг, розповідає отець Кирил. Є один випадок маленького хлопчика, якого звати Олександр. У нього була онкологія і, ну, можна сказати, що лікарі не давали ніякого результату доброго, то, що він буде жити. Вони приходили сюди неодноразово, ми причащали хлопчика, молилися до Божої Матері, до Вседержителя, Творця. І хлопчик уже більше як рік живий і здоровий. Є таких багато історій. Ще одна ікона, що має назву – Отчинашівська страсна ікона Божої Матері, що намальована на замовлення на Святій Горі Афон, також прикрашає храм. Біля святого образу християни просять у Святої Марії благополуччя у сімейному житті, родинного щастя та вірності в подружньому житті. Часто такі випадки, що люди, ну, можна сказати, є і заблудші люди, які говорять, що, наприклад, я правий, той не правий, або та не права, чи брат мій не правий, чи сестра моя не права, чи батьки мої не праві, а я правий. От буває от таких багато заблудших понять у людей, у яких вони заблуждаються. Але є непоодиночні випадки, коли люди з часом розуміють, що і вони бувають неправі. Буква «Я» де стоїть в алфавіті? В кінці. От, тому що все себе треба ставити на останнє місце, а своїх близьких, хто оточує нас, треба ставити на перше. Окрім чудотворних ікон, у храмі є святі мощі. Прикластися до її чудотворних ікон, а не тільки її чудотворні ікони. У нас є і мощі Іоанна Златоустого, Пантелеймона Великомучника, Великомучниці Варвари, Спіридона Тримфуцького чудотворця. До нього приходять люди у сімейних нуждах, і коли не клеїться якась робота чи немає грошей. Головним, каже отець Кирил, є прийти до монастиря з чистою душею та серцем. І тоді Свята Марія та Ісус пошлють на прихожан своє благословення. Всі, хто приходять, получають ісцілення своєї душі і тіла. Але хто приходить із чистим серцем, із чистою молитвою, щирою молитвою.